Позбавлення волі та арешт прямо у залі суду. У Дніпропетровську нарешті покарали винуватця резонансної ДТП Павла Розкіна. У 2011-му 18-річний пару боксів за кермо батькового «Мерседеса» та на повному ходу протаранив карету швидкої допомоги. В результаті загинула лікар Ірина Осятник. Але відповідати за скоєне хлопець не збирався, адже одразу після аварії у нього начебто знайшли страшну хворобу, яка не дозволяла йому сісти за грати. Рідні та колеги загиблої лікарки 3 роки у судах доводили – діагноз липовий. І от зрештою сьогодні із цим погодилась і Феміда. Скільки років відсидить парубок, знають наші кореспонденти. Із самого ранку під апеляційним судом Дніпропетровської області люди розгортають величезний плакат. Це родичі й колеги трагічно загиблої в ДТП лікарки Ірини Осятник. Сьогодні Феміда має винести остаточний вирок її вбивці. Мені дуже больно і бідно, що в течение 3 років йде розговор тільки о ньому, а не о тому, що погиб чоловік. Погиб і врач скорої допомоги. Погибла моя єдинственная дочь. Суд должен быть гуманным, я понимаю, но не настолько, чтобы преступника отпускать на свободу. Цій історії рівно 3 роки. Влітку 2011-го лікар Ірина Осятник разом із бригадою медиків транспортувала до лікарні пацієнтку з інфарктом, як раптом із другорядної дороги швидку протаранив «Мерседес». Удар був такої сили, що машину перевернула і розвернула в обратному направлінні. В результаті чого врач вилетів, такого сильного удару вилетіла із машини. Численні переломи, розрив печінки, діафрагми, кишечника, внутрішня кровотеча. 39-річна лікарка померла на операційному столі, у неї залишилася неповнолітня дочка. Врачі вийшли і сказали, що в 3:01 ребенок мій умер. У неї дуже тяжкі травми були. Несовместимі з життям, вона скінчилася. А от водій «Мерседеса» 18-річний Павло Розкін не постраждав. Більш того, відповідати за смерть лікарки не збирався. Хлопець, який був абсолютно здоровим і нещодавно отримав права, різко став хворим. Перший суд повірив раптово знайденому у Розкіна діагнозу і постановив, у ДТП винен, але залишиться на волі. Його амністують через хворобу і випустять прямо в залі суду. Ось аргументи його адвокатів. Он нормально себя в тот период чувствовал за рулем. А сейчас? Его обследовали. Сейчас он болеет. Заболевание прогрессирует. В содержании под стражей, либо в местах лишения свободы, просто человек умрет через совсем небольшой срок. Это очень серьезная болезнь. Але родина загиблої наполягала діагноз липовий. Люди оскаржили вирок і домоглися повторного розгляду справи. Нібито хворобу підсудного кілька разів перевіряли судмедексперти і нарешті вирішили, сидіти може. Суд постановив 5 років позбавлення волі. Але і Розкін виявився міцним горішком. Його адвокати знову подають апеляцію і вимагають чергової експертизи, аби у будь-який спосіб їхній підзахисний таки уникнув колонії. 3 роки все это длится, никак не закончится. Уже хочется просто справедливости. Ну хоть чтобы один пострадал за своих, ответил за то, что он совершил. Ну сколько можно над нами издеваться? Конечно, хотелось бы верить в лучшее, но знаете, 3 года уже все это тянется, и верить в это становится с каждым годом все сложнее и сложнее. Але цього разу Феміда не підвела. Суддя відхиляє апеляцію Розкіна і залишає вирок суду першої інстанції без змін. 5 років позбавлення волі та арешт прямо в залі суду. Рідні загиблої не стримують сліз. Все-таки ще десь є якась справедливість. Вірте, все вийде.